Це виступ учнів Головинського професійно-технічного училища народних технологій. Свято вишиванки – це є певним вогником у кожного в серці. Ми, український народ, дуже всім відомий. Ми разом тримаємось будь-яку хвилину. Ми приїхали сюди, щоб підтримати наш український край, а особливо наші танці та українські пісні. Враження дуже неймовірні, ми дуже захопливо старалися це зробити. Ми сподіваємося, що всім сподобалось. День вишиванки – це традиція, я цю традицію підтримую. Завжди святкую цей день з сім'єю, в школі, зараз в навчальному закладі. День вишиванки – це традиція України, в якій можуть співати всі вишиванки, виходити і святкувати. Бачила, учні йдуть із вузів, яскраві, все чудово. Ми члени Житомирської спілки волинських чехів. Але я от зараз, я вже старше покоління, і бачу, Лена прийшла в вишиванці, так приємно. І я згадала, коли ці чехи, ну, які переїхали, це ще в кінці 19 століття, на Україну. І вони теж носили вишиванки, слов'янські народи і одна культура. Вишиванки цінили всі, і чехи, і українці. Сьогодні дуже щасливий день. Це все рівно, як День української мови. Ми пишаємося Житомиром і житомирянами. Ми щасливі від того, що ми знаходимося на цьому дійстві.